8 років позбавлення волі. Запорізький апеляційний суд залишив без змін вирок Ірині Сухановій, яку звинувачують у загибелі дитини. Таке рішення оголосили після розгляду апеляційних скарг учасників процесу. Видно, як вона бросила її на диван, будто куклу. Зав'язала на лице подушку. Кляп, яку вона використовує, вже не перший раз. Ваша честь, я не признаю своєї вини, тому що я цього вбивства не завершала. Нагадаємо, 29 травня 2020 року батьків вперше привели до приватного дитсадка Олесю Гак, якій було 1 рік і 3 місяці. За кілька годин там дівчинка померла. Власницю нелегальної установи Ірину Суханову Шевченківський районний суд Запоріжжя визнав винною торік 27 травня. Справу кваліфікували за ознаками статті 135 Кримінального кодексу України – залишення у небезпечній ситуації. Однак із цим рішенням не погодились обидві сторони. Суд не з'ясував і не дослідив всіх доказів, і ми просили суд апеляційної станції ці докази дослідити. Але суд нам відмовив дослідження доказів, не могли довести в суді від невинність Суханої. Ми будемо подавати касаційну скаргу, оскаржувати. Вважаємо, що в її діях взагалі відсутній склад злочину. Це все надумана сторона обвинувачення. Родина Гак вимагала скасувати вирок Шевченківського суду та ухвалити новий, повернувши діям няні кваліфікацію на вмисне вбивство. Термін покарання, згідно з нею, 13 років позбавлення волі. От 8 років дали, ну, стаття нам не подобається, щоб була преднамірена вбивство. За вбивство собаки дали 10 років, а за вбивство дитини 8. Це мало. Я буду як представник потерпілого консультуватись і спілкуватись з потерпілими з даного приводу. І якщо вони будуть мати бажання подати касаційну скаргу, то ми таку касаційну скаргу сформуємо та скеруємо до суду. Касаційні скарги до Верховного суду України можна подати протягом півроку від дня оголошення вироку. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.